Напередодні на територію Румунії упав шахед. Є фотодокази. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Нагадаю, Росія у ніч на понеділок укотре атакувала Україну. В Ізмаїльському районі пошкоджено складські та виробничі будівлі, сільгосптехніка та устаткування промислових підприємств. Хоча у самій Румунії заявили, цитую, атака дронів не становила прямої військової загрози для країни. Ну а коли чекати нових атак, яка оперативна ситуація у Чорному морі, про це поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Доброго ранку, пані Наталія. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. А, будь ласка, розкажіть про ситуацію. Насамперед хочу запитати про ситуацію в Запоріжжі. Напередодні ж в пабліках повідомлялося про вибухи. Ви можете щось про це сказати? Запоріжжя – це не наша зона відповідальності, наші сусіди. Звісно, ми переймаємось за те, як там розвиваються події, але я думаю, все ж таки речник Таврійського напрямку детальніше про це розповість. Добре, тоді я запитаю вас. Я можу сказати про нашу зону. Так, так, тоді про оперативну ситуацію на півдні. Так. Так, це Херсонський напрямок, і ми говоримо про те, що ситуація і тут залишається стабільно напруженою. Ворог не відмовився, наприклад, від завдання авіаційних ударів. Він використовує їх в напрямку Береславщини фактично щодобово. Намагається нищити сільськогосподарську інфраструктуру. Знов нанесено удар в район Тягинки і пошкоджено елеватор. На щастя, не постраждали люди. Також артилерійськими обстрілами, якими ворог тероризує фактично все правобережжя, особливо завдали ударів по Ольгінці і тій самій Тягинці. Вони обстрілюють з реактивних систем залпового вогню, використовують міномети і часом навіть танки. Були пошкоджені приватні будинки, але все ж таки і тут обійшлось без людських втрат. Що найважливіше, що люди усвідомлюють небезпеку і в більшості випадків все ж таки дуже небезпечні напрямки, все ж таки люди залишили і повиїжджали. Але багато людей залишається ще в населених пунктах, і їх просимо переходити обов'язково в укриття, коли є загроза артилерійського і або авіаційного удару. Те, що відбувається в морі зараз, корабельне угруповання залишається в розгорнутому складі. Як правило, 10 кораблів тримають, і зараз в Чорному морі саме так і є, один в Азовському. Ракетоносії заведені в пункти базування. На напрямку Кімбурнської коси ворог також час від часу демонструє свою присутність. І минулої доби також завдав удару по Коцурубській громаді. Удар прийшовся на відкриті території, люди також не постраждали. Пані Наталію, хочу запитати отаке. От ми знаємо, що напередодні Ердоган не переконав Путіна щодо відновлення зернової угоди. І от питання пов'язане з цим. Чи готується, на вашу думку, Росія до нових масових ударів? Як вона завжди робить, коли не отримує, що хотіла, що називається? На жаль, така практика є. Висновки аналітиків справедливі, що коли Росія не має успіхів на будь-якому напрямку своєї діяльності, вона вдається до такого вогневого терору. І цілком імовірно, що можуть завдати подібного удару. Ми відслідковували їх діяльність і підготовчу діяльність, скажімо так, до цієї значущої зустрічі. Бачили потужну атаку, двічі повторену вночі по півдню Одеської області, зокрема, і з розумілим посилом в відповідному напрямку, там, де функціонує той зерновий коридор, який не дає спокою самому диктатору. Саме тому можемо говорити про те, що залишається загроза і портовій, і цивільній інфраструктурі, і зерновій, оскільки ворог не отримував те, чого прагнув. Угу. А от якщо говорити от на Таврійському напрямку, є інформація, росіяни збудували на другій лінії оборони систему тунелів. Про це повідомив ваш колега якраз в Таврійському напрямку, пан Штупун. Так? А чи є щось подібне на Південному? Чи відомо про це? Очевидно, що географія зон відповідальності дещо інша. На Херсонському напрямку акценти ворога в обороні зосереджені на
дещо інших інженерних конструкціях, зокрема, виходячи з особливості, що для них було основною першою лінією оборони – це узбережжя ліве узбережжя Дніпра, там, де вони вимостили максимально потужне мінно-вибухові загородження, але самі ж собі нашкодили, коли підірвали Каховську ГЕС, і цей рубіж було змито. Зараз він перетворився у стихійний оборонний рубіж, там, де він може нашкодити навіть самим окупантам, і вони досить часто підриваються на своїх же шмінах. Але що стосується другої, третьої лінії оборони, очевидно, що вона в нашій зоні відповідальності буде досить щільною, оскільки ворог мав час і відкинутий повеню туди, на другу лінію оборони, цілком імовірно досить потужно її укріпив. А чи продовжує ворог мінувати території? Чи... І головне, вже осінь, календарна принаймні, але ми розуміємо, що зима і так далі. А чи буде чи ведеться ворогом підготовка до зими, чи бачимо ми це? Ми не спостерігаємо потужної підготовки до зими, можливо, через те, що в них ускладнена логістика. І вони ледь-ледь встигають забезпечувати свої сьогоденні потреби, скажімо, в боєприпасах, в засобах захисту, підтягувати якісь нові одиниці техніки замість пошкоджених або знищених. Тому з такого масового завезення, наприклад, там речей на зимування, ми поки що не спостерігаємо. Цілком очевидно, що вони оцінюють обстановку і хочуть зрозуміти, на який саме рубіж їм необхідно постачання саме зимового устаткування, оскільки не знають, де опиняться до того часу. Угу. Ну і на сам кінець, що називається, на десерт, я би хотів запитати, яка зараз обстановка в Криму, можливо, якісь події є цікаві? Ну, в них зараз найцікавіша подія – це очікування того, чим закінчаться нічні пригоди, прильоти або розквіт бавовни. Вони спостерігають повільно за тим, як вона процвітає, як вона розсаджується, як множиться. Настрої у тих, хто понаїхали, виїздні. І вони максимально намагаються використати ті транспортні шляхи, які ще функціонують для цього. Продовжують штурмувати нотаріальні контори для того, щоб нажитися, бо мораторська звичка в них в крові схоже. І намагаються спакувати все, що цінне, і якомога скоріше залишити цю територію. Це що стосується цивільного населення. Військові підрозділи розсереджуються, максимально вишукують місця нової дислокації, оскільки розуміють, що спокою їм не буде ані з повітря, ані з землі самої, бо рух спротиву також працює дуже потужно, ані з моря, бо вони вже бачили, що прапор України може з'явитися і на узбережжі. Пані Наталія, дуже дякую вам за вашу роботу і за цю розмову. Це Наталія Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була у нас на зв'язку. Дякую вам.